Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Сьогодні в гостях у студії виконуючий обов'язки ректора Українського державного університету науки і технологій, доктор технічних наук, професор Костянтин Сухий. Ми вас вітаємо в гостях у студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Пропоную розпочати нашу розмову з питань актуальних на сьогоднішній день, а далі вже поговоримо про плани та перспективи. Знаю, що не всі вищі навчальні заклади сьогодні працюють в очному форматі. Яка ситуація з укриттями в вашому університеті? Як навчаються студенти зараз? Сьогодні Державний університет науки і технологій об'єднав в собі 4 вищі. І в кожному з вишів є укриття для забезпечення безпечних умов навчання, тому ми навчаємося і в змішаному режимі, і обов'язково в очному режимі. Тут хотілося би уточнити, першокурсники, чи є у них можливість відвідувати заняття? Для першокурсників це взагалі для нас нагальна потреба ввести їх в студентське життя. Тому для першокурсників започатковані якомога більше навчань саме в очному форматі. Зима вже близько, невідомо, якою буде ситуація з відключеннями, чи будемо зі світлом і теплом. Зокрема, як університет готується, і от на випадок часткових або повних блекаутів, чи зможуть студенти і надалі відвідувати навчання? Ми забезпечені генераторами відповідної потужності і будемо намагатися зробити все можливе для того, щоб продовжувати навчання. Але для того, щоб зекономити комунальні послуги, ми будемо проводити наші навчання, в тому числі і в заочній формі, в опалювальний період. Згідно стратегії розвитку вищої освіти на 2022-2033 роки, в Україні продовжується об'єднання вищих навчальних закладів. Реорганізація торкнулася і вашого університету. От на вашу думку, чим обумовлена така необхідність і, зокрема, чи підтримуєте ви таку ініціативу МОН? Справа в тому, що ми змінюємо парадигму вищої освіти в Україні. Ми рухаємося в бік європейського досвіду. І ми з вами знаємо, що в європейських країнах, в великих містах, як правило, 1-2 навчальних заклади існують. Тому, якщо раніше наші навчальні заклади створювалися для забезпечення потреб певних галузей промисловості, будівництва, транспорту, хімії, металургії, то сьогодні є потреба створити більш потужні навчальні заклади, і реорганізація торкнеться виключно адміністративного апарату для того, щоб створити функціонуючий, ефективний, потужний адміністративний апарат. А як казали великі, нам треба не заважати людям працювати. Тому все, що стосується навчальних процесів, грантів освітніх програм, все залишиться на дуже високому рівні. Тож у липні цього року до Університету науки і технологій приєднали Хіміко-технологічний університет і будівельну академію. Що вже змінилося після об'єднання? Ось ці університети, вони залишилися як автономні інституції? Чи це, знаєте, стала така одна велика потужна держава з новим керівництвом та новою політикою? Наразі реорганізація триває. Ідея створення такого потужного вищого навчального закладу в Дніпровському регіоні належить почесному громадянину нашого міста Олександру Пченьку, який, на жаль, пішов від нас. Ідеологічно нам необхідно залишити всі наукові школи, всі наукові колективи, освітні колективи, освітні школи, для того, щоб наші діти в нашому регіоні змогли здобувати вищу освіту якісну для забезпечення саме нашого Дніпровського регіону. Зараз ви сказали, реорганізація триває, а от що відомо про ваших колег, ректорів двох інших вишів, які сьогодні виконують обов'язки голів з реорганізації, які посади будуть запропоновані їм чи, можливо, вже запропоновані? Сьогодні процес об'єднання, він нагальний і для наших вишів, і загалом для України. Тому
процес реорганізації він відбувався не зверху вниз, а знизу вверх. Тобто питання всі були узгоджені, і ми розуміємо потребу в цьому. І сьогодні я лише виконуючий обов'язки ректора. А ким буде майбутній ректор такого потужного закладу, вирішить колектив. Є як прихильники цього рішення, так і опоненти. Ну, в принципі, завжди так було, коли відбуваються якісь трансформації в суспільстві, реорганізації. І серед тих, хто проти, є думка про те, що ну не можна об'єднувати вищі навчальні заклади різної галузевої спрямованості. Чи дійсно вони різної галузевої спрямованості, і яка ваша думка з цього приводу? Насправді, чотири вузи, які увійшли до такого великого консорціуму, це вузи інженерної спрямованості. І об'єднання лише підсилить кожен виш окремо. Стосовно опонентів, я хочу сказати, що я ще не зустрічав людей, які б в тверезій думці казали проти цього об'єднання. А саме наша задача головна – створити всі умови для того, щоб люди відчували себе комфортно на роботі і розвиток колективів і наукових, і освітніх відбувався дуже швидко і потужно. Пане Костянтине, що буде з факультетами і спеціальностями, які повторювалися? Їх ліквідують, об'єднають? Яка ситуація станом на тепер? На мою думку, це буде неправильно, якщо ми на першому етапі проведемо об'єднання, наприклад, економічних факультетів або факультетів, які спрямовані на підготовку IT-фахівців. Тому що в кожному з університетів відбувався розвиток саме цих напрямків, але трошки в інших напрямках. Тому на першому етапі я бачу за доцільне створити різноманітні комісії для того, щоб люди змогли поділитися своїм досвідом, рухатися вперед, але прямого об'єднання таких факультетів, таких кафедр не буде. Тобто спеціальності, як це, скажімо, там економічна, вона продовжуватиме існувати в усіх трьох? На першому етапі так. У нас є ліцензії, у нас є гаранти. На всіх спеціальностях достатньо велика кількість студентів навчається, тому я думаю, що на першому етапі ми дамо колективам самим визначатися з напрямками їх діяльності. Тож певна автономія все ж буде обов'язково. Якийсь час. А що буде з кадрами? От в кожному університеті був свій фінансово-економічний відділ, відділ кадрів та інші суміжні структурні підрозділи. Чи потрібна буде така велика кількість факультетів тепер одному університету спеціалістів, фахівців? Так? Фахівців. Я вам хочу сказати, що проблема з кадрами, особливо з кадрами допоміжними, це одна із найголовніших. Для ефективного функціонування любої організації необхідні потужні юридичні відділи, бухгалтерія, відділи кадрів, відділи, які супроводжують навчальний процес. Тому ми маємо викристалізувати і зробити все від нас залежне для того, щоб ці всі відділи функціонували, але на більш високому рівні, ніж в кожному конкретному університеті. А, власне, науково-педагогічні працівники, чи торкнеться скорочення їх? Науково-педагогічні працівники, їх кількість, залежить насамперед від контингенту студентів. Контингент студентів у нас збільшується, тому про скорочення науково-педагогічних працівників мова взагалі не йде. Яка ситуація з навчальними корпусами? Чи потрібна буде і надалі така велика кількість приміщень? У нас створений, ну, практично університетський квартал, велика кількість корпусів, гуртожитків. І першочергове нам треба провести аудит приміщень і далі рухатися по шляху створення енергоефективних корпусів. Тому що навіть якщо ми зменшимо їх кількість, все рівно ми не подолаємо проблему низької енергоефективності корпусів. Тому ми будемо залучати кошти іноземних інвесторів, кошти державні, для того, щоб створити університет нового покоління з нульовим енергоспоживанням.
А от зараз на цьому етапі чи вдалося вже щось створити в контексті енергоефективності? Так, ми встановлюємо на дахах сонячні колектори для того, щоб якомога менше витрачати електроенергії з електромереж. І я бачу в цьому дуже велику перспективу, особливо в плані залучення іноземних коштів, тому що іноземні кошти можна залучати під проєкти по енергоефективності, особливо для закладів вищої освіти. Ну і повертаючись до теми навчального процесу вступної кампанії, а чи зміниться набір? Більше чи менше зможете набирати студентів у новому навчальному році? І ключове питання – що буде з бюджетними місцями? Я вам хочу сказати, що об'єднання відбувалося якраз під час вступної кампанії. І особисто в мене були надзвичайно великі хвилювання стосовно того, чи зможемо ми зберегти, чи от ті заходи щодо рекрутування студентів, щодо позиціонування конкретних вищих навчальних закладів, чи повірять в нас студенти. Я хочу сказати, що сьогодні в нашому університеті навчається понад 16 тисяч студентів, і вступна кампанія показала надзвичайно високі результати. В міністерстві очільник фахового департаменту Олег Шаров передбачав такий ефект. Я до останнього не міг повірити, що об'єднання буде мати позитивний ефект саме під час вступної кампанії, але це відбулося. Тобто бюджетні місця залишаться в такій же кількості, які були? В наступному році так. І цьогорічна кампанія показала, що значно більше студентів вступило до об'єднаного вишу. Якщо вже торкнулися теми вибору майбутньої спеціальності, хотіла би запитати, які зараз професії, спеціальності користуються найбільшим попитом на ринку праці і от, власне, конкурс на які спеціальності був найвищий? Я хочу сказати, що сьогодні особлива підтримка держави спрямована на розвиток інженерних галузей. Тому що після нашої, сподіваюся, швидкої перемоги нам необхідно буде відновлювати і регіони, які піддалися військовій агресії, і відновлювати заново промисловість. Тому що майже вся промисловість у нас зруйнована. І залізниця, і міста зруйновані, і металургійні галузі. Тому я вірю в те, що за підтримки держави ми зможемо розбудовувати нові технологічні процеси, нові впроваджувати високоефективні технології. Україна займе своє гідне місце у світі. А от чи збігається попит на ринку праці з вибором абітурієнтів? За результатами останньої вступної кампанії, які спеціальності вибирали найчастіше, на який з них був найвищий конкурс? Безумовно, найвищий конкурс спостерігається на спеціальності IT-профілю, оскільки наші фахівці показали себе надзвичайно обдарованими в цій галузі. І закордонні компанії, можна сказати, стоять в черзі за нашими фахівцями. Що стосується спеціальностей профілю психології, економіки, також спостерігається значний попит суспільства. І сьогодні ми спостерігаємо досить такий цікавий ефект. В IT-спеціальностях шукають інженерів, які володіють певними технологіями і які можуть створювати проекти. Не просто супроводжувати, створювати якісь середовища, писати програмне забезпечення, але ґрунтовно володіють новими технологічними параметрами і можуть створювати алгоритми для того, щоб впроваджувати нові технології, нові матеріали. Тобто це таке поєднання завжди затребуваних технічних спеціальностей з цифровізацією, яка зараз так. На часі. Ще хотіла запитати, які спеціальності, ви сказали, IT, так, посилюєте на сьогодні? Можливо, плануєте створювати нові, зокрема, затребувані воєнним часом та післявоєнним періодом, коли треба буде відбудовувати нашу державу? Сьогодні
ми бачимо, що Міністерство цифрової трансформації є провідником нових технологій, нових ресурсів в Україні. І Україна за цифровим забезпеченням є провідною країною, без перебільшень. І ми бачимо, що всі технологічні процеси, які розвиваються, їх ефективність залежить від супроводження IT-галузі. І сьогодні, от, наприклад, в університеті залізничного транспорту дуже цікава спеціальність, інтероперабельність на транспорті функціонує. Дуже багато міжнародних зв'язків. І я хочу підкреслити, що до війни у нас була програма на 1 000 000 євро підготовки фахівців PhD з Європи в Україні. Власне, хотіла ще запитати про гуманітарні спеціальності. Вони ж у вас є? Так. Журналістика, зокрема. Журналістика, філологія, історія. Ми, справа в тому, що розвиваючись, університет на загальноосвітніх кафедрах формуються науково-педагогічні школи, які виливаються в окремі напрямки. У нас захищаються докторські дисертації по історії, по філології, по економіці. Тому розвиток дотичних до нас галузей знань є дуже цікавим і важливим. Знову ж таки, про актуальне. Спочатку ковід, потім війна. Студенти 4 роки навчалися онлайн. От як це вплинуло на практичну складову? Адже ми добре розуміємо, що випускники, фахівці технічних університетів, якісні фахівці – це не тільки теорія, а й практика передусім. Безумовно. Саме головне – це зв'язок між доцентами, професорами і студентами. І ми намагаємося зробити все можливе, щоб цей зв'язок не переривався, щоб це було не сухе викладання дисциплін пересиланням в месенджерах або електронною поштою, щоб був постійний контакт. Тільки таким чином формуються майбутні фахівці. Можливо, змогли винайти якусь свою формулу успіху онлайн-навчання? Формула успіху полягає в тому, що ми зробили інтерактивні майданчики, на яких студенти можуть заходити, отримувати лекції в зручний для них час, отримувати консультації з викладачами. І постійний зв'язок надає можливість розвиватися їм і не втрачати зв'язок між поколіннями, між викладачами і студентами. Це дійсно важливо. А от хотіла ще запитати, навчатися і працювати в вашому університеті. Це реально? Як відбувається співпраця з роботодавцями у цьому напрямі? І от з якого курсу ви рекомендуєте йти на роботу, щоб це ні в якому разі не заважало навчальному процесу? Сьогодні одним з головних чинників якісної освіти є освіта дуальна. Коли студент має змогу, окрім теоретичних і практичних знань, які він отримує в університеті, також мати змогу працювати на виробництвах. Але тут справа в тому, що обов'язково це повинні бути дотичні спеціальні виробництва. Це не повинні бути люди, отримуючи інженерні спеціальності, працювати мерчендайзерами або відповідати на якісь дзвінки. Ми намагаємося зробити все можливе, щоб студенти усвідомили, що якісна освіта, вона також залежить і від них. Тому чим більше вони зусиль будуть прикладати для здобуття знань, тим більша в них буде заробітна плата, тим багатша буде наша Україна. З якого курсу можна йти на роботу? Якщо говорити про дуальну освіту, другий-третій курс. Ми намагаємося на першому курсі проводити вступ до спеціальності і ознайомлювати їх з передовими підприємствами країни. Я хочу сказати, що минулого тижня у нас була дуже велика конференція, відбувалася в нашому університеті. І одним з запрошених спікерів, запрошених гостей був наш випускник Сергій Леонідович Тігіпко, який є металургом, але під його проводом створюється вагонобудівна галузь України. І один з меседжів був
впровадження глибокої якісної освіти для отримання якісного способу життя в подальшому. Дякуємо вам, пане Костянтине, що відповіли на всі наші питання, але це ще не все. Я хочу запропонувати вам бліц, аби більше дізнатися про вас, якщо не заперечуєте. З радістю. Тоді починаємо. Ви все життя присвятили науці. Сьогодні ж ваші наукові розробки знадобилися військовим на фронті. Розкажіть коротенько про це. Коротко ми поговоримо, безумовно, але більш широко ми його поговоримо після війни. Ні для кого не секрет, що війна – це хімія. Все, що рухається, літає і взривається – це все хімія. Я думаю, що одним із символів нашого спротиву буде фотографія лауреата Державної премії професора Червакова. Це коктейль Молотова на фоні пролісків. Минулого року Україна, зазнавши вторгнення Російської Федерації, все суспільство піднялося. І, відповідно, вся Дніпропетровська область робила коктейлі Молотова, і ми там досягли певного успіху. Але сьогодні наші цілі більш амбітні. Ми всі розуміємо, що військова підтримка закордонних наших партнерів, вона не назавжди. Нам треба створювати потужну, сильну оборонну галузь України. І в цьому напрямку ми працюємо всім університетом. Я думаю, що суспільству не буде за нас стидно. Ну і трішки про особисте, якщо не заперечуєте. Знаю, що ви батько трьох дітей. Так. Ваші діти такі ж спраглі до знань і науки, як ви. Сподіваюся, так. Старший син мене завершує магістратуру навчання по спеціальності хімічні технології. Середній син вчиться на першому курсі на спеціальності хімічні технології. Донька успішно, я сподіваюся, що вчиться в школі. Зараз їй 11 років. Так. До яких наук тяжіє все ж? Я думаю, що більш до ваших наук. Вона в блогерській діяльності себе знаходить. Знаю, що ви захоплюєтеся веслуванням. Які маєте досягнення у цьому напрямі і чи веслуєте зараз? Так, я веслую зараз. І я хочу сказати, що спортивне життя, воно впливає на всю подальшу кар'єру, все сприйняття світу. І я коли починав веслувати, на Дніпрі веслувало більше 5000 веслувальників. І як ми гордимося здобутками наших випускників, так я горжусь здобутками мого сина, який був завжди чемпіоном Дніпропетровської області з веслування на каної і учасником спортивної збірної України молодіжної. Ну а зараз трішки про спогади. Коли були студентом, чи запізнювалися на пари? Чесно? Напевне, ні. Справа в тому, що для того покоління, для мого покоління взагалі запізнитися на пару чи не прийти було неприйнятним. А сьогодні, напевне, це вже ввійшло в якусь традицію і в погану звичку, на жаль. Чого ви не рекомендуєте? А за який час до сесії починали до неї готуватися? Знання залишаються з людиною назавжди, на все життя. Тому чим ґрунтовніші ці знання втікають в людину, тим надовше вони залишаються. Такі короткотривалі підготовки, вони, як правило, швидко і полишають людину. Хто не кликав шару у студентські роки? У вас було? Я хочу розказати таку досить цікаву історію стосовно цього. Викладач фізики, зараз він працює, я був студентом, і от відповідає студент, і видно, що вже так він стомився, цей викладач, і він так скомкав бумажку, каже, в урну попадете, і він попав в урну і отримав 3 бали. Так що все можливо в житті. А ви користувалися шпаргалками? Ні. І не користуюся зараз. А от коли за день до іспиту розумієш, що не готовий, що робити?
Ну, напевне, не бліц. В мене один раз в житті я прийшов на екзамен непідготовлений, і професор мене слухав і питає, а що ви робите в середу? Я кажу, вільний. Він каже, підготуйтеся і приходьте. Тому після от такого інциденту чи уроку я намагаюся готуватися в житті до всіх викликів і екзаменів. І це знову ж таки доводить, що все в житті треба робити вчасно і не відкладати на потім. І заслужити. Дякуємо вам, пане Костянтине, що сьогодні були в гостях у студії. Я нагадаю, виконуючий обов'язки ректора Українського державного університету науки і технологій Костянтин Сухий сьогодні був в гостях у студії. Це ЕТР, а також наші інші авторські проєкти ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі, а також на сайті медіахолдингу «Відкритий».